З Донеччини масово тікають люди. На Запоріжжі бачили цілі автобуси із біженцями. Перше, що робили люди, перетнувши адміністративний кордон, так це спустошували банкомати у пошуках готівки. Разом із біженцями на Запоріжжя потрапляє так званий кримінальний елемент. Почастішали розбої та пограбування, тож люди вирішили зробити фільтраційний блокпост. Без нього, кажуть, нормального життя не буде. Село Розівка Запорізької області – найближче до кордону з Донеччиною. Звідси до Маріуполя якихось 50 кілометрів. Селяни відверто бояться, що стріляти скоро почнуть і в них. Это было очень страшно. Мы своими глазами вот здесь вот на посту увидели бегство, по-другому это назвать нельзя. Именно на такси, машины выезжали, люди вывозили семьи, то люди, конечно, напуганы стали еще больше. Люди розповідають, мешканці Донеччини масово тікали до їхнього села, шукали банкомати і знімали усю готівку. Їздили деньги з банкомату нашого знімати, це да. Много машин стояло, навіть цілі автобуси сюди приїжджали. Вирос поток машин і поток людей з Донецької області після закриття відділень Приватбанку. Тобто жителі Волновахського району, Володарського, міста Маріуполя їдуть до нас в поселок. Неспокійно стало і в самій Розівці, побільшало крадіжок. Прецеденти приблизно наступного характеру, що увеличилось кількість різних кримінальних елементів, фактів ограблення частних приміщень. Аби люди заспокоїлися, у селищі організували народну дружину. Тепер чоловіки патрулюють вулиці разом із міліцією. Ми її організували заради того, щоб в районі був порядок. Тобто, щоб не було мародерства, бо є у нас такі прецеденти були до цього, що молодь дебоширила, тобто фонарі, які стояли там, допустимо, років 5, да, і щось почало дебоширити, тобто цього не треба. Люди знають, що поселок патрулюється народною дружиною, підприємцями, працівниками міліції. Ситуація така в країні, яка требує цього. Але найбільше уваги люди приділили дорозі. Бояться, що з Донеччини до них може заїхати будь-хто, а не тільки мирні жителі. Цей блокпост в селі Розівка організували місцеві жителі. Саме тут сходяться дві дороги, які ведуть з Донеччини на Запоріжжя. Відтепер тут цілодобово чергують воєнні, інспектори ДАІ та народна дружина. Під перевірку підпадають усі підозрілі машини. Поки що сепаратистів, кажуть, тут не бачили. То, що стосується іменно людей, ну, которые сейчас называются сепаратистами, пока мы их на территории не видели. Напряженка есть, конечно, немножко. Да, так что, ну, солдаты ходят, это ж наши солдаты. Так что мы не особенно и боимся. Нервно, что в стране вот гибнут солдаты, люди. Ну, нам, солдатам, и спокойнее. Люди настроены очень хорошо в этом регионе. И к армии непосредственно, и к нам. То есть проблем таких нет. Селяни переконані, спільними зусиллями цивільного населення і військових вони зможуть захистити свою територію від сепаратистів. Лише би нас не трогали, лише би танки не стріляли. Все буде добре, віримо в це.